Схоже, Польща та країни Балтії більше за інших вже розуміють масштаби загроз і проводять військову підготовку та адаптацію цивільної інфраструктури з урахуванням виявлених вразливостей і способів ведення війни російським агресором. У статті Євроньюз, яка присвячена добровольцям, які взялися навчатися військовій справі на тлі широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну у 2022 році, наводяться такі факти. У 2006 році, після вступу до НАТО, Латвія відмовилася від політики призову на військову службу, яка існувала десятиліттями. Один дослідник з Центру аналізу європейської політики стверджував, що Рига відмовилася від такої політики, оскільки членство у військовому альянсі під проводом США було особливо заспокійливим, оскільки договір НАТО зобов'язував усіх членів стати на захист інших у разі нападу. Ситуація змінилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році, що спонукало політиків переосмислити відновлення служби як оборонної стратегії. У 2023 році президент Латвії Егілс Левіц підписав закон про службу національної оборони. У ньому йдеться, що громадяни латвійські чоловіки повинні бути готові виконувати завдання з національної оборони і зобов'язані пройти службу національної оборони. Також чоловіки та жінки можуть ставати до служби добровольцями, яких зараз у Латвії налічується близько 250, що проходять навчання. З огляду на потужність російсько-китайсько-іранської групи, ці кроки та масштаби не є достатньо потужними. Але відчувається розуміння ймовірного варіанту, що 5-та стаття договору членства в НАТО може спрацювати частково. Це те, що стосується міжнародної аналітики і те, в принципі, про що ми плануємо говорити з нашим гостем Володимиром Огризко, який за лічені хвилини має з'явитися на зв'язку у студії. Але продовжуючи міжнародну тематику, хочу одразу сказати, що зараз Володимир Зеленський перебуває у Португалії. І з'явилася інформація, що під час свого візиту в Бельгію президент України Володимир Зеленський відвідав військову базу Мелсбрук, де проходять навчання українські військовослужбовці. Власне, там він знову ж повторив, що Україна чекає F-16 для усилення захисного неба, захисту нашого неба. Отже, зараз мені уточнять, чи є на зв'язку зі студією наш гість. Отже, поки ми його читаємо, хочу додати, що раніше повідомлялося, що президент України і прем'єр-міністр Олександр Де Крoo підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки і довгострокової підтримки. Про це йшлося, і цьому присвячена, в принципі, ось ця акція і цей візит президента Зеленського до Європейського Союзу. За великим рахунком ми можемо бути впевненими в тому, що з різних боків за цією акцією підтягнуться і інші держави. Зараз вже лунають заяви з боку, наприклад, тієї ж Чехії, яка погоджується з тим, що Україна має отримати право бити західною зброєю по на території Російської Федерації по військових цілях. Також раніше до таких заяв долучилася Швеція, і я думаю, що таких заяв стане більше, оскільки ми маємо розуміти, що затримка з цими рішеннями грає не на користь як Україні, так і, власне, Європі. Але якщо у Європи є якась впевненість або, принаймні, відчуття впевненості, що увімкнеться НАТО і вони є принаймні трохи захищеними, то в разі України ми бачимо, що оці затримки призводять до порушення навіть нинішньої лінії боєзіткнення. Ворог намагається просунутися далі на територію України. Президент Зеленський під час своєї розмови і прес-конференції, яку він давав міжнародним журналістам, подавав як приклад Харківську область, де російські війська зайшли
далі на територію, а також проводили і проводять свої операції, авіаційні операції з ударами кабами по місту Харкову і прилеглих територіях. Також каби летять практично вздовж усієї лінії боєзіткнення, і таким чином це призводить до справді жахливих наслідків і втрати як цивільної інфраструктури, так і життів наших громадян.